у нас в гостях в студії вже є Тарас Калита, представник Української асоціації якості. Взагалі Україна на сьогоднішній день в такому стані невизначеному. Коли всі начебто хочуть йти в Європу, хочуть розвивати бізнес, але по суті не знають, як це робити, тому що застаріла система і всі якось по-старому думають, по-старому діють, але все ж таки варто робити якісь корективи, щось нове вносити. Навіть те ж саме розвиток бізнесу. Саме на цю тему ми сьогодні поговоримо з паном Тарасом. І перше до вас запитання, що український бізнес сьогодні робить не так і що взагалі йому треба робити? Дякую за запрошення. Ваше питання перше, мабуть, що треба робити? Саме головне, перше, треба вчитися. Треба розуміти, як працюють в світі, як працюють в Європі, як працюють кращі підприємства. Все рівно перші умови для того, щоб робити якісь кроки, це розуміти, куди саме рухатися. Зараз, звичайно, в світі існує величезна кількість відомих, доступних інструментів, джерел інформації про те, що треба робити, щоб рухатися в цьому напрямку. Це і загальний бізнес література, це і міжнародні стандарти на системи менеджменту. Я б на що в першу чергу звернув увагу, те, що я вважаю, може бути надзвичайно важливим інструментом, щоб для бізнесу, який дійсно хоче розвиватися і готуватися до справжньої боротьби і на внутрішніх, і на зовнішніх ринках, порадив, це є така модель досконалості Європейського фонду управління якістю EFQM. Суті, що таке ця модель? Це опис. Це кращі європейські організації, там і Bosch, і BMW, і Philips, і Siemens, і маленькі підприємства, але кращі, і органи державного управління. Вони створили загальний опис того, що вони вважають ідеальною організацією. І створили методику, яка дозволяє реальній організації співставляти цим ідеалом, бачити, де ближче, де далі, чого не вистачає, над чим треба працювати, таке інше. Мені здається, що це надзвичайно важливе знання зараз для України, бо дійсно з нашим відставанням нас немає часу ходити манівцями, шукати навпомацки якісь варіанти. Нам треба серйозний дороговказ, який допоможе швидко наближатися до того рівня, і ця модель, мені здається, якраз може таким бути. І мені приємно, що зараз протягом кількох днів в Миколаєві, де мене запросили в рамках проєкту «Літня школа лідерства», заплановано цілий ряд семінарів на цю тему. Вчора це було в мерії міста, в обладміністрації. Сьогодні буде для бізнесу такий захід. Завтра буде, що теж надзвичайно важливо, для молоді, для студентського активу, для тих, хто в майбутньому повинен буде Україну вести вперед в тому напрямку. Так. І хотілося б запитати все ж таки, скажімо так, можливо, з якимись прикладами, що саме український бізнес сьогодні робить не так? В чому їхня хиба, якщо, ну, здавалося б, щось вони роблять, знаєте, традиційно, щось та робимо, але що не так і що, можливо, не робимо взагалі? І, можна, я все-таки почав би з іншого боку, не що робимо не так, а що треба робити. Давайте, можливо, так зайдемо до цього питання. І що, сказав би, якщо говорити про цю модель, що мені здається найбільш важливим, якщо кількома реченнями характеризувати те підприємство, яке дійсно наближається до цього ідеалу? Це підприємство, яке є постійно, яке є, в суті, лабораторією постійного пошуку кращих шляхів виконання роботи. Підприємство, де в кожної команди, кожної підрозділу, в ідеалі у кожної людини є два завдання. Перше – виконувати якусь роботу. Друге – постійно шукати, що в цій роботі можна робити краще. Постійно експериментувати, постійно вчитися, постійно змінюватися. Зміна вийшла вдало, експеримент себе виправдав, чудово зафіксували, піднялися на нову сходинку, пішли далі. Зміна вийшла хибною, нічого страшного, зате в нас з'явилися нові знання, на підставі яких ми можемо все рівно планувати наступні експерименти. Коли така робота стає, сказав, головним кайфом і драйвом для співробітників, коли вони перестають бути просто біологічними приставками до обладнання і механічними виконавцями інструкцій, а дійсно стають творцями, які постійно щось пробують, експериментують, міняють. І, звичайно, такий підхід, він вимагає і зовсім іншого підходу до управління людьми.
яких треба поважати і розвивати, давати можливість працювати. Так, мабуть, це головне, тому що, знаєте, коли я зараз почув від вас слово «ініціативу», згадується все ж таки традиційна, класична для Радянського Союзу і радянського строю ініціатива наказуємо. Тобто, мабуть, тут ще треба змінюватися самому керівникові, брати на це орієнтир. Звичайно, для керівника це дуже непростий виклик, готовність віддавати повноваження, готовність десь відмовлятися від контролю. Готовність, по суті, ставати помічником для тих людей, які працюють, визнавати, що щось вони можуть і повинні знати і вміти краще. А завдання керівника – створити систему, де ці люди зможуть себе проявляти. І, наприклад, ще з великих викликів для керівника – це те, що, звичайно, щоб це працювало, він сам повинен бути взірцем для наслідування. Він повинен, особливо зараз, коли вимагатимуться дуже великі зміни від традиційних підходів, наших ініціатив наказуємо до нових, він сам на власному прикладі повинен показувати, як він експериментує, як він творить, як він помиляється, як він не боїться визнавати помилки, як він не боїться вчитися на помилках. Бо поки сам керівник не почне себе вести таким чином, він ніколи не переконає свою команду, що дійсно експериментувати не страшно і не боляче. Взагалі, є якісь у вас, скажімо так, приклади того, що деякі підприємства Миколаєва, наприклад, вже діють за цією схемою, за цією моделлю, тому що нещодавно українська версія Forbes оголосила рейтинг, що Миколаїв входить в п'ятірку тих областей, де бізнес може розвиватися прекрасно. І, скажімо так, основним критерієм було те, що окрім того, що є умови для чого розвиватися, є і приклади вже добре розвинених підприємств, які розвиваються, працюють і вже є лідерами. Тобто ми на п'ятому місці, по суті. Які для вас є прикладом і взірцем, можливо, підприємства на Миколаєві? Ну, я буду говорити про ті підприємства, які є в першу чергу ті, на яких мені вдалося побувати і бачити, і спілкуватися з їх керівництвом. Наприклад, назву з великих відомих – це «Сандора». Яке дійсно є чудовим взірцем, коли з нуля створене підприємство за досить короткий час піднялося на дуже високі щаблі, і, між іншим, на певних етапах використовувало ту саму модель і було, скажімо так, другим підприємством з України, словом, з СНД, яке стало фіналістом нагороди за досконалість ЄФКМ. Це найвища нагорода, це Ліга чемпіонів Європи, де дійсно борються кращі підприємства європейські, і вони в номінації «Малі і середні підприємства». Це ще коли вони були маленькими, коли вони ще тільки починали свій стрімкий зріст, вони зуміли там себе проявити. З маленьких підприємств, не таких розкручених і відомих, просто не хотілося б, щоб було відчуття, що це тільки для гігантів. Я назву «Ренесанс» – меблова фабрика, яка вже багато років працює з моделлю і в нинішніх дуже складних умовах таки досягає дуже гарних результатів. З яскравим керівником, який якраз є, можливо, одним з організаторів цієї школи лідерства. І це іменно теж частина, характеристика класної підприємства – соціальна відповідальність. Що він розуміє, що він повинен працювати не тільки на себе, але повинен працювати на галузь, на регіон. Інакше одне підприємство не зможе бути острівцем благополуччя, якщо все навколо буде не так гарно. Ще на це «Нібулон» з відомих в Україні підприємств. Я там не був, але дуже корелює з кращими європейськими практиками сам підхід прийняття на себе відповідальності глобальної. Так, в Україні розвалена була система зберігання зерна, система транспортування зерна водними шляхами. Більшість підприємств могли б скласти руки і сказати, що ми можемо зробити, це від нас не залежить. Але теж, надзвичайно важливо з точки зору цієї моделі, активна позиція. Це для нас важливо. Значить, це від нас має залежати, значить, ми знайдемо шляхи, яким чином на це впливати. Я б сказав, це на рівні кращих європейських практик. Тобто, як бачимо, що Миколаєві теж є, і Миколаєву є чим пишатися, є до чого, на чому рівнятися. І не треба їздити за досвідом в інші країни, в інші області, а можна і тут приймати досвід, дійсно, від людей, які вже на практиці показують цю теорію. А ви сьогодні також взяли з собою книгу, так, як я розумію, що це за книга, буквально б декілька хвилин прокоментувати. Це видання за підсумком одного з проєктів, які проводить наша Українська асоціація якості. Ми є партнерами ЄФКМ, це фонд, який я казав, і відповідно ми маємо можливість проводити в Україні і національний конкурс якості. Ми маємо можливість видавати в Україні
Є в Кємівські європейські сертифікати тим підприємствам, які досягли певного рівня за моделлю. Угу. І нас такий найбільш цікавий, вважаю, серйозний проєкт – це турнір з якості для країн Центральної Східної Європи. Для тих, кому ще важко змагатися на загальноєвропейському змаганні, але хто шукає для себе нові цілі, амбіції. Це за підсумками цього турніру такі видання готуються щорічно, де крім загальної інформації про модель, є краща практика підприємств, переможців, лауреатів турніру. Ця інформація, звичайно, буде поширюватися серед учасників літньої школи лідерства і іншими каналами будемо намагатися її поширювати на Миколаївщині. Минулому по суті, це така практика, вже показана саме ці підприємства, які вже є успішними. Так. І такий штрих ще хотів з таким, чим дуже пишаємося. В минулому році, щоб було зрозуміло, що все це серйозно, і тут не знаю, наскільки видно чи ні, але нагороду за підсумками цього турніру вручав Ван Рампей в Брюсселі, президент Європейського Союзу. Тобто це дійсно серйозне, по-справжньому європейське, і це те, що, вірю, може українські підприємства вивести на найвищі європейські щаблі. Так, дійсно, дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нас в студію і поділилися хоча б деякими секретами. Нагадаємо, що для підприємців буде завтра, так, від вас? Сьогодні. Сьогодні. Лекція. Отож, і де вона буде проходити, якщо є, можливо, зацікавлені люди, то вони могли б завітати. Та, мабуть, зараз не треба сказати, мабуть, найкраще, якщо комусь цікаво. Режим завтра буде в університеті, що не кажу, де. Я думаю, що набрати в інтернеті літня школа лідерства Миколаїв. Все дізнаєтеся всю інформацію. Я нагадую для тих, хто щойно долучився або долучився під час вже розмови, що у нас сьогодні в гостях був Тарас Калита, представник Української асоціації якості. Сьогодні говорили про те, як розвивати український бізнес та виходити на європейський рівень. Отже, тому що ми цього прагнемо, але як це робити, ще толком не знаємо. Тарас Калита знає вже це 100%. Дякуємо вам за те, що завітали сьогодні до нас зранку, не дивлячись на те, що, можливо, хочеться і відпочити. П'ятниця, останній день тижня, все ж таки. Сподіваємось, що це не остання зустріч, можливо, і ще більш практично нашим телеглядачам розповімо про ці програми. Завжди задоволені. Дякую.